Знову кадрові зміни. З посади начальника муніципального управління розвитку споживчого ринку та захисту прав споживачів звільнений Олексій Козлов. Чиновник очолював структуру менше року. Зазначається, що Козлов звільнений за згодою сторін. За попередньою інформацією, розпорядження підписали ще 2 вересня, але опублікували його лише через тиждень. Нагадаю, Олексій Козлов замінив свого попередника Сергія Маш'янова в березні поточного року. Раніше Козлов обіймав посаду директора муніципального департаменту аналітики та контролю.